Французи допомогли зробити ремонт в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. Для ремонту їдальні благодійники виділили 100 тисяч гривень. Пофарбували стіни, встановили натяжну стелю, замінили 10 вікон. Допомогу від іноземних партнерів Тернопільщина отримує не вперше. Більше 80 тонн гуманітарного вантажу надали французи протягом 4 років. Відбувається постійна співпраця між фондом громадських організацій Франції «Венді Україна». Це об'єднання громадських організацій французьких, які допомагають благодійно Україні. Це в частині як медичного обладнання, так і по інших соціальних проєктах. Зараз тут відбувається якраз зустріч з нагоди того, що власне між цією громадською організацією і даним медичним закладом було укладено домовленість про те, що французька сторона допомагає технологічним обладнанням в харчоблоці медичного закладу і безпосередньо там надає ще благодійну допомогу на деякі відновлювальні роботи даного харчоблоку. Минулого року, коли вони приїжджали, ми подарували їм в цьому закладу плиту, яку ви бачили. Вони побачили, що тут необхідно зробити ремонт, тому що в жахливому стані, можна було сказати, ця кухня. І ми попросили їх, щоб вони виділили кошти для того, щоб ми зробили цей ремонт. І нашими силами прийшлося робити вночі, тому що кухня діюча. Ми там відібрали бригаду, яка може працювати вночі. І от бачите, що тут зроблено. Поміняно 10 вікон, зроблено натяжні стелі, побілено, встановлено обладнання.